Я досі не можу повірити, що відео, які я знімаю вдома, монтую і потім завантажую онлайн, можуть дійсно подобатись людям. І навіть приносити дохід. Так, YouTube існує вже більше 20 років, але я ніколи не міг подумати, що я дійсно коли-небудь заведу свій канал. Але ось ми тут. І напевно, якби хтось сказав мені ще 5 років тому, що я буду писати сценарії, знімати відео кожні 2 тижні, і моє захоплення кінематографом та редагуванням відео переросте у щось більше, я би вирішив, що наді мною капкують. Насправді почалося все з того, що я просто дуже багато дивився англомовний YouTube, і мені дійсно подобалось та й продовжує подобатись, як різні креатори цікаво і якось креативно показують своє повсякденне життя. І я подумав, що в українському сегменті такого контенту не вистачає, або ж я просто погано шукав. І більшість контенту, який я бачив, були вузьконаправлені і мали якусь певну тематику. Наприклад, автомобілі, кулінарія, психологія і так далі. І ось коли я не зміг знайти канал, де людина просто знімає своє буденне життя і додає цю нотку кінематографічності, я вирішив створити свій власний канал. Насправді вже зараз, через рік, я розумію, чому люди створюють тематичні канали. Вся справа у ранжуванні та алгоритмах YouTube, які працюють доволі логічно. Якщо людина знімає 2, 3, 5 відео про автомобілі, то логічно пропустити, що наступне відео буде також про автомобілі, і подібний канал і його контент варто запропонувати людям, які, наприклад, люблять огляди автомобілів. І так само з будь-якою іншою темою, з подорожами, кулінарією, іграми і так далі. Якщо канал має якусь певну тематику, то його набагато простіше просувати, тому що алгоритми YouTube вже знають, що зацікавило глядача, і може зарекомендувати більше подібних відео. А от коли ти знімаєш 2 відео про подорожі, 2 про автомобілі, 1 про ремонт і ще трошки про програмування, то алгоритми YouTube трошки губляться і не знають, кому ж зарекомендувати твій контент. Тому так, я, на жаль, обрав шлях самурая, і від того мені вдвічі приємніше, коли ви пишете коментарі типу «Ого, я думав, тут 100 тисяч підписників, а тут всього лише 4», тому що мені набагато важливіше зняти класне відео, придумати сценарій, кадри, сцени, ніж мати просто тупо 1 мільйон підписників. Чи хотів би я мати цей 1 мільйон підписників? Безумовно, так. У таунхаусі офісі вже зарезервоване місце для срібної кнопки YouTube. Її якраз видають, коли канал досягає 100 тисяч підписників. А якщо знадобиться, я звільню місце для золотої. Взагалі без проблем. Але це взагалі не моя мета, це скоріше якісь проміжні етапи і побічне підтвердження того, що людям подобається моя творчість і той контент, що я роблю. Моя справжня мета – це просто документувати власне життя і робити це цікаво. І в той же час розвивати свої навички, як технічні, так і не технічні, щоб просто з кожним відео я бачив свій власний зріст і кожне відео було більш цікавим та захопливим. Тому якщо ви вже опинились на цьому каналі і дивитесь це відео, і вам дійсно подобається той контент, що я роблю, то зробіть ось таку легку вправу для рук. Ось тут натисніть підписатись, ось тут на дзвіночок, ось тут протисніть лайк і не забудьте написати якийсь приємний коментар для просування каналу. Насправді, надихаю вас робити ці прості дії не тільки на моєму каналі, а на усіх каналах, що вам подобаються, тому що ці прості дії допомагають Ютубу розібратися, що дійсно вам подобається, та краще просувати відео маленьких авторів. Ну і звичайно, таким чином ви допомагаєте алгоритму підчепити відео або автора і допомагаєте автору знайти свою аудиторію. А тепер давайте перейдемо до дуже цікавої теми, звичайно, до монетизації, тому що я впевнений, вам дійсно цікаво, скільки YouTube готовий заплатити вам за перегляд ваших відео. Але до цього розкажу вам про декілька критеріїв, що вам треба виконати, щоб ваш канал взагалі почав монетизуватись. По-перше, мати хоча б 1000 підписників, а по-друге, мати 4000 дійсних годин перегляду ваших відео за останній рік. Якщо ви знімаєте короткі відео, то там теж є певні правила, але якщо чесно, я не дуже сильно звертав на них увагу. Там треба мати щось типу 3 мільйонів переглядів. Ну і звичайно, у ваших відео не має використовуватись контент, що захищений авторським правом, наприклад, музика. У деяких випадках ви взагалі не зможете завантажити відео на платформу, тому що виконавець може, наприклад, заборонити використання його музики на YouTube. І от десь з вересня минулого року YouTube вімкнув мені можливість монетизації, і з того часу я заробив $57. І думаю, у вас постає логічне питання. Тут так мало. Так от, справа в тому, що YouTube не платить за контент однаково, і рейди дуже сильно відрізняються від тематики відео, а ще більше відрізняється від того, з якої країни це відео дивляться люди. Наприклад, перегляди з Австралії та США коштують найбільше. Вони досягають майже $12 за 1000 переглядів. А от перегляди з Єгипту коштують найменше і сягають 11 центів за 1000 переглядів. Тобто різниця буквально у 100 разів. Ну і здогадайтесь, де саме на цьому відрізку знаходиться Україна. Правильно, приблизно 60-80 центів за 1000 переглядів. Тому так, можливо, якщо цей канал був би англомовним і більшість людей дивилися його зі Сполучених Штатів, то I've earned a little bit more money. Effectivo amazing.
Amazing на всех. І не спішіть качати VPN і передивлятись усі мої відео з умовної Німеччини. Хоча можете спробувати. YouTube також ідентифікує подібний трафік, може визнати його невалідним і вимкнути монетизацію за ці перегляди. Отакі от справи. Ну, як я казав раніше, монетизація також дуже сильно залежить від тематики каналу. Як ви розумієте, алгоритми YouTube найбільше спрямовані на платежоспроможність глядача, тому найбільш дорогі теми – це нерухомість, будівництво, бізнес, техніка, автомобілі, і найбільш дешеві – це, наприклад, огляди іграшок. До речі, огляди косметики також доволі дорога і нішова тема. Також YouTube має вбудований алгоритм спонсорства, і ви вже можете стати спонсором мого каналу. Наразі їх у мене аж один, і Юра, я висловлюю тобі величезне дякую і просто надзвичайний респект. Та і тут насправді все не так просто, тому що 30% комісії забирає собі YouTube, і ще 20% забирає ПДВ України. Якщо ви пам'ятаєте, приблизно у 2020-2021 році було введено такий собі податок на Google, який стосувався великих технологічних компаній і зобов'язував їх платити 20% до ПДВ України. А ці компанії зробили набагато простіше, просто перекинули цей податок на своїх користувачів, видавців або авторів, як у моєму кейсі. До речі, все це саме стосується також платформи App Store та Google Play, на якому знаходяться мої застосунки. Потужно? Дуже потужно. Але я все ще просто безмежно вдячний за це спонсорство, тому що це для мене найважливіший показник, важливіший за будь-які доходи, тому що це показує, що людині настільки подобається те, що ти створюєш і те, чим ти займаєшся, що вона готова фінансово тебе підтримати за те, що все одно безкоштовно отримує всього лише за декілька днів. І останнє, як можна монетизувати власний канал, це, звичайно, пряма реклама прямо у відео. Десь декілька місяців тому до мене вже звертались рекламодавці з гемблінгу, казино, слотів і так далі. Але я ще під час створення свого каналу дав сам собі обіцянку, що ніколи не буду рекламувати щось із сірої ніші, або взагалі не стану рекламувати і радити людям щось те, чим не став би користуватись сам. Тому мій найбільший рекламодавець – це застосунок Speedster, про який ви вже, напевно, всі знаєте. І я власноруч сам собі виписую чек на маркетингові витрати у вигляді середнього капучино. Ну що ж, на завершення хочу сказати, що я дуже сильно радий, що рік тому мені стрільнула ідея завести свій власний влог. І цей рік приніс мені купу крутих знайомств, класних подорожей, пам'ятних моментів і цікавого досвіду. І ще більш радий, що весь цей рік ви могли провести разом зі мною. Вірю і сподіваюся, що наступний рік, а можливо навіть роки, будуть навіть набагато краще, ніж цей минулий. А якщо ви, як і я, рік тому вагаєтесь, чи варто створити свій власний канал, то ось вам приклад того, що не варто перейматись, а треба просто робити. І звичайно, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте про вправу для пальчиків, яку я показав вам трохи раніше. Це дуже допомагає просуванню каналу. А я ж бажаю вам гарного дня та до зустрічі!